Понеділок, 14 серпня, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, ми розпочинаємо. Штормове попередження оголосили на Миколаївщині. Відтак, найближчим часом очікуються сильні грозові дощі та вітер. За прогнозами Миколаївського обласного центру з гідрометеорології, на території міста та області протягом доби 14 серпня спостерігатиметься зміна погодних умов. Очікуються сильні грозові дощі, подекуди град. Пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. Зранку в Очакові негода вже наробила лиха. Град з куряче яйце тривав протягом 10 хвилин. Подекуди зруйновані дахи господарчих будівель, також пошкоджені автівки. Резко пошел град. Град разных размеров. От маленького и до крупного полкуриного яйца. Он так сильно бил, что арки с виноградом листья подбивало, виноград подбивало. Поломало навесы, которые шифер такой легкий прорешетило. У некоторых даже машины побило, краску подбивало такой сильный. Тим часом напередодні в Миколаєві в мікрорайоні Сухий Фонтан горіло нежитлове приміщення. Вогнеборцям кілька годин довелось гасити пожежу. Ситуацію ускладнювали густі хащі, які розрослися навколо будівлі і не давали пожежним машинам дістатися ближче до полум'я. У безпосередній близькості від місця, де палало полум'я, розташовані житлові багатоповерхівки. Їх заволокло густим чорним димом від пожежі. Через високу температуру вогнища займання на будівлях почав вибухати шифер. Дим від пожежі можна було побачити навіть із яхт-клубу. Річковий вокзал, а також центральний міський стадіон також були задимлені. На місці події працювали одразу три відділення державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України в Миколаївській області, а також аварійні служби Обленерго, Миколаївгаз та патрульна поліція. Від служби порятунку на гасінні були задіяні 9 одиниць техніки і 35 чоловік особового складу. Наразі причини пожежі встановлюються. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І зранку в Миколаївській міській раді відбулось традиційне засідання виконавчого комітету. На порядку денному 93 питання. Які рішення узгодили? Далі у сюжеті. Основні теми засідання стосувались питань опіки, надання адресної грошової допомоги, внесення змін до рішень виконавчого комітету. Начальник відділу охорони культурної спадщини Ірина Бондаренко запропонувала на розгляд комітету питання про встановлення меморіальної дошки заслуженому працівнику культури України Ніні Григорівні Западинській. Це людина, легенда в мистецькому просторі міста. Вона створила і від 58 років очолювала єдину в Україні оперну студію самодіяльну. Депутати підтримали проєкт. Дошку планують встановити на будинку номер 43 по вулиці Спаській. Окрім цього, на засіданні розглянув питання про зміну та затвердження складу громадської комісії з житлових питань. Питання вносилось раніше на засідання виконкому, але із зауваженнями деяких членів виконкому на той час воно не було підтримано. Внесені зміни в проєкт рішення. Проєкт рішення був на сайті, визначений термін, прохання підтримати. Проте у депутатів виникли сумніви щодо прийняття рішення, адже прізвища, які перелічив доповідач, не відповідали прізвищам у документах, представлених комісії. Питання зняли з розгляду. Я прошу вас привести в порядок відповідно ці документи з тим, які розіслали, і тим, які роздані мені, і які зачитуєте зараз ви, і в телефонному режимі провести ісполком по цьому питанню. 10 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Саме така сума потрібна комунальному підприємству «Миколаївоблтеплоенерго». Про це доповіла Тетяна Лосік, заступник директора департаменту з фінансів. Зважаючи на цільове призначення коштів, депутати підтримали проєкт. Ці кошти підуть на погашення заробітної плати та податків та підготовки до опалювального сезону 2017-2018 років. Щоб комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» отримало фінансову допомогу у розмірі 10 мільйонів гривень, аналогічне рішення повинна прийняти міська рада. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Чергові навчальні збори для курсантів Кіровоградської льотної академії Національного авіаційного університету нині тривають у Миколаєві. В рамках обов'язкової культурно-просвітницької програми майбутні офіцери-льотчики відвідують і навчальні лекції.
У центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького незвичайні гості. 40 курсантів роти навчального збору зібрались, щоб послухати розповідь про видатних українських винахідників. Серед майбутніх офіцерів і Євген Мазурян. Про вітчизняну науку хлопець знає багато. Основне коло його зацікавлень, звісно, авіатехніка. Я, мабуть, більше знаю іменно про відкриття в області авіастроєння. Вот, это в первую очередь наше авіастроїтельне предприятие в Києві, БК Антонов. Вот, про наші великі транспортні самоліти, які знають і вважають во всьому світі. Про найбільший, мабуть, самоліт в світі, який до сих пор вважається найбільшим, це Ан-225 «Мрія». Співробітники бібліотеки розповіли про всесвітньо відомі вітчизняні винаходи. Серед наукових здобутків українців – гелікоптер, поштовий індекс, кінескоп та ракетний двигун. Мы будем рассказывать о мировых изобретателях украинских, которые внесли свой вклад и о которых мы достаточно мало знаем. И традиционно вот на базе библиотеки проходят такие мероприятия, цель которых – ознакомить курсантов с информацией, приученной к Дню независимости Украины. Культурно-просвітницька програма – найважливіший елемент підготовки майбутніх офіцерів. Наставники курсантів наголошують, подібні заходи позитивно впливають на молодь. Є книжки живі, які в собі містять і глибоку думку, і мудрість наших предків, і історію України, і світу, і нашого міста. Такі заходи на формування майбутнього офіцера, я думаю, впливають просто прекрасно. Для співробітників Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького зустрічі із курсантами традиційні. Бібліотекарі планують і надалі організовувати подібні заходи. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Бій, кохання та перемога. Таким миколаївці запам'ятали міжнародний турнір зі змішаних єдиноборств ММА про дорогу нескореним 3. Видовищний захід відбувся на центральному стадіоні і зібрав чимало глядачів. До 12-го турніру професіональної ліги організатори підготувалися заздалегідь. Вперше октагон розташували на центральному стадіоні, а з трибун за боями слідкували кілька тисяч глядачів. Серед них і миколаївські спортсмени. Чому привели? А підтримати ребят, які підтримують нас. З тої сторони – це «Ультрас». Тут ребята багато виступають, сьогодні будуть бої. Ми прийшли підтримати всім. Повним составом. Окрім великого екрану та ефектного освітлення для усіх прихильників змішаних єдиноборств, пряма трансляція на одному із спортивних каналів. Це вже третій турнір. Ми робимо їх вже міжнародними. Тобто в цьому році буде розігруватися пояс чемпіона Європи серед професіоналів. Буде дратися Андрій Ковальов проти бойця із Польщі. Коли ми робимо цей турнір пам'яті воїна в АТО, для нас це більше, ніж просто спортивне мероприятие. Тож видовищним турнір робитимуть бійці з Миколаєва та інших регіонів країни, а також представники з Молдови, Польщі та Білорусі. Сьогодні пройдуть два титульних поєдинка. Це бой за титул інтернаціонального чемпіона в легкому весі між Максимом Пашковим і Олексієм Кирханом із Молдови, а також вперше в Україні, в українському ММА, пройде бой за титул чемпіона Європи по версії ММА Про між поляком Грегором Цеплінським і українцем Андрієм Ковальовим із міста Ніколаєва. Миколаївці вболівали не лише за своїх. Підтримку оплесками відчували всі учасники змагань під час кожного з 11 двобоїв. З октагону виходили не лише переможці, а й навіть майже одружені. Після поєдинку один із перших учасників турніру, Володимир Майданик, освідчився своїй дівчині. Блискавична згода на одруження і на трибунах знову продовжують спостерігати за напруженими поєдинками. Тож під час турніру «Дорогу нескореним 3» глядачі побачили справжнє шоу. Яскраві спортивні, короткочасні та тривалі протистояння. Також була й шалена підтримка фанів, гумор та щирість почуттів. Та найголовніше – перемога земляка Андрія Ковальова, який отримав титул інтернаціонального чемпіона. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 14 серпня, свято Маковія або медово-маковий спас. Від сьогодні розпочинається Спасівка – це піст, який триватиме 2 тижні.
За давнім звичаєм, на медовий спас віруючий приносять у храми мед для освячення. Традиція ця пов'язана зі стародавньою настановою – перший урожай приносити Богові і лише після цього споживати самим. Цього дня у храмах також освячують букети з трав та квітів – маковійчики. Обов'язково присутні великі достиглі голівки маку. До нього кладуть і чорнобривці, і жоржини, і айстри, і гвоздики, і барвінок, а також різні трави. Здавна вважається, якщо не освятити квіти на маковія, то не буде квіт господарство. На Маковея святили також свіжовикачений мед, щедро пригощаючись ним. Від сьогодні починається Успенський піст. Він такий суворий, як і великий, і триватиме до 28 серпня свята Успіння. Що ж, це були всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. Отже, розширений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00. Тоді побачимось.